Львів потроху позбувається сміття. За тиждень вивезли близько 1800 тонн відходів. Це майже 40% всього мотлуху, що накопитився в місті. Спецтехніка і прибиральники працюють у посиленому режимі. Втім, у місті третина майданчиків для сміття і досі переповнена. І нагадаю, вивозити сміття зі Львова почали минулої п'ятниці. Непотріб везуть на полігони райцентрів області, з керівництвом яких досягли нарешті домовленостей. Повністю очистити місто Лева обіцяють за 2 тижні.